Розквітають весною каштани на Хрещатик, ти виходиш з котом погуляти, а на зустріч дівчата такі гарні. Хочеться поцілувати половини зарплати. Бенбібуса програма Біонджем Паралінгус де Ласкола. Ласкаво просимо до програми. Давайте подорожувати мовами школи. Назолтра сом ла Аліна, ла Анджеліна, ла Джойлі і сок ке сок ла Юлія і ус болем експліка козис де Україна. Есперем ке уз аграді. Ми Юля, Аліна, Джойлі та Ангеліна, і ми хочемо розповісти вам про нашу країну. Сподіваємося, вам сподобається. А бенд де коменсем посерем лівне де Україна. Перед початком ми зіграємо гімн України. Україна є зун паїс ситуат а Європа Орієнтал. Україна фа фронтера ам Полонія, Молдавія, Румунія, Білорусія, Хонгрія, Словакія і Русія. Україна те дос бандерес, уна де колор блау і гріз, і лаутре де колор негре і бармель. Україна розташована у Східній Європі. Україна межує з Польщею, Молдовією, Румунією, Білорусією, Угорщиною, Словаччиною та Росією. Україна має два прапори. Один синьо-жовтий, а інший чорно-червоний. Uns des Moments mes importants de Ukraine es el de Taras Шевченко. Тарас Басер un poeta і pintor molt important. І тебе un dels fundadors della literatura moderna Україна. Тут українець конеч і естіма Тарас Шевченко. Одним із найважливіших пам'ятків в Україні є пам'ятник Тарас Шевченко. Тарас був виданим поетом і художником, а також одним із засновників сучасної української літератури. Вся Україна знає і любить Тараса Шевченка. Ара усперем агнус Берсос де Тарас Шевченко. Зараз ми покладемо кілька віршів Тараса Шевченка. Мені 13-й минало. Я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було. Мені так любо стало, неначе в Бога. Уже прокликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу. І не знаю. А Україна справа діференс лінгвос. Проносрес ласкола енс, енсунєн, українєс, англес і алюмун. В Україні розмовляють різними мовами, але у нас у школі вчать українську, англійську та німецьку. Ара ус традуйрем алгунес параулас дел катала українес. Олам українєс ес привіт, о вітаю, і перке ес діо чому. Адео амб українєс ес папа, о пака, о бувай. Gracias, Ukrainians, as дякую. Ahora os explicaré una mica el conflicto que hay entre Ucrania y Rusia. Actualmente, muchos países están en guerra entre ellos. Rusia y Ucrania ahora están también están. Rusia va a atacar Ucrania el 24 de febrero de 2022. Alles 5 de la matinada. Cuitats com Kiev, Mariupol i Kherson van ser les més afectades. В наш час дуже багато країн воюють між собою, і включно Росію. Росія напала на Україну 2022 року, 24 лютого, майже о 5 ранку. Саме найбільше постраждали це такі країни, міста, як Київ, Маріуполь та Херсон. Маградар ла пердуа де молтас персонс Україна ба подер а ліберар. Агнес ситуас де окупацію. Ла ЗСУ ес уна інформація мілітар, ке segons la constitución te asignada
Ла Таска, Дефенсар Україна. Незважаючи на втрати багатьох людей, Україна змогла звільнити міста від окупації. ЗСУ – це військове формування, на яке відповідно до Конституції України покладені завдання з оборони України. A Ucraina era electricita falla mol internet está malamente es preus ampulla a todas las botigas y es difícil contactar en es familiar a causa de la mala conexión a internet. На даний час в Україні почало дуже часто пропадати світло, поганий інтернет, повищені ціни у всіх магазинах. Через поганий інтернет важко зв'язатися з рідними. Так собі виїхав на тракторі, повернувся з танками, де вже не питай, я його не поверну, краще вивезу у поле, подарую ЗСУ. Ahora os parlaré dels plans tradicionals. Un dels plats famosos a Ucraïna és el borsch, un plat líquid ucranès elaborat amb remolatxa picada, col amb patates i diversos condiments. Одна з відомих страв України є борщ. Борщ – це українська рідка страва, що вариться з посічних баряків, капусти з додатковим картоплю та різних приправ. També є un plat anomenat голубці. El голубці – es un plat elaborat amb fulles de col i un farcit de carn, arroz, balat de moro, patates, mangetes, bolets, сева, pastanagas i espècies. Також є страва під назвою голубці. Голубці – це страва готується з листя свіжої чи кислої капусти та начинки з м'яса, рису чи гречки, кукурудзяних чи пшениних круп, картоплі, квасолі, грибів, цибулі, моркви та прянощів. Alla maggioria dels ucraïnesos també ens agrada el lard de porc. És el greix que es treu de la fusió dels Сегі дел порк. Але більшість українцям до вподоби закуска сало. Сало – це тваринний підшкірний жир, найчастіше свинячий. Скоро буде свято, весела гулянка, ой, яка чудова, гарна буде п'янка. Скоро буде свято, весела гулянка, ой, яка чудова, гарна буде п'янка. Brasil Barber el nuestro video. Gracias per visitar el canal de la escuela. Ens alegrem que ens hagis escoltat. Gracias per veure el video fins al final. Fins aviat. Болить серце, замирай. Я, дівчата, часто гену, сумирай. Коли легінь вуса май, а як ходить, то перцем си підпирай. Вже все так перевели.